А тут показується мені цікавим досвід Великої Британії, яка, якщо я не помиляюся, то, то можна з'ясувати собі десь по цю цифру. Там кілька мільярдів фунтів виділяє на компенсацію втрат самозайнятому населенню. Британія порахувала, потерпає від коронавірусу, від цієї пандемії, власне, самозайнята людина, тому що великі бізнеси мають великий жирок. Вони свої мільярди вже заробили, вони протянуть. А самозайнята людина це яка? Це та, яка має, умовно кажучи, родина, має собі якусь там кав'ярню, з неї живе, родина, сім'я, має маленьку якийсь там, не знаєте, магазинчик з майонезом чи з чимось, і з того живе. Це самозайняті люди, які які не є великими підприємствами, великими підприємцями, це, власне, от на той маленький, дрібний, дуже низовий бізнес Британія виділяє бюджетні гроші, щоб їх втримати на плаву. Що робиться в нас? Ну, пізніше про це, зрештою, поговоримо, про цю зустріч з олігархами. І тут знову ж таки все порівнювати треба. В той самий день було два відеозвернення двох президентів: президента Франції, Макрона, якого я теж не люблю, але то є президент Франції. І президента 95-го кварталу. Президент Франції каже, на час таких загроз ми маємо припинити всі тут всякі реформи, не бавитися бурною діяльністю, тому що треба країну законсервувати, треба її втримати, аби вона пройшла оці страшні виклики колапсів. Наш каже: навпаки, ми під шумок, зараз вам все тут, і землю стибримо, і всі такі. всякі... Реформочки в користь олігархів проведемо, якраз добре, поки карантин, поки там заборонено більше, як 10 ізбирати. Різниця. Президент Франції каже: люди добрі, під час карантину, будь ласка, читайте книги. Президент 95-го кварталу каже, трахайтесь. Дуже погана демографічна ситуація в Україні. Розмножить, люди. Президент Європейської країни каже, займайтеся самоосвітою, займайтеся культурою. Майте можливість під час кар карантину собі от розширити свій світогляд наново, подивитися на світ, в якому ви живете. Якось інтелектуально подивитися на, на, на руїни старого світу. зрештою. Наш каже: дай вам Бог 36,6. Все пізнається в порівнянні. І мені, в принципі, не дивно, чому пізніше вилізають титри про Я вбила Еріку на промові українського президента. А то все закони Всесвіту. Це є закони якогось феншує. От він на хіхі, -хі, на бздурах, прийшов на цю посаду, воно його буде переслідувати. Крістіан неси драбину. А я помітив, що він себе зараз починає поводити, знаєте, як батько нації, засмакував оце лідерство. Оце Оцю свою першість, так, оцю свою таку позицію, де всі на нього звертають увагу, і він вирішує от долю цілої країни. Оце таке щось наполеонівське начало є. Таке веде себе не як президент, який має допомогти, який має то суспільство піштовхнути до якби доброго механізму самозбереження, самовиживання. А він поводить себе так, знаєте, ну щоб йому так трохи. ФСБшних пагонів, і він би дуже виглядав так само переконливо, майже як Путін. Я так собі подумав, що якщо дійсно себе трактують, чи його трактують як батько нації, то деколи так і хочеться, щоб нація просто знаєте, як то кажуть, ліпше вже бути сиротою, і не мати таких батьків.